Верховную Раду. Абсолютно рекордні обсяги коштів ведуть на підтримку територіальних громад, на підтримку обласних програм. А ще фонди соціально-економічного розвитку. Якщо ви складете ці всі кошти разом, тільки з державного бюджету, більше 10 мільярдів гривень лише на ці два фонди. Плюс 40 мільярдів гривень на дорожне будівництво. І плюс десятки і десятки додаткових мільярдів гривень за рахунок програми децентралізації. Звідси і беруться ці фантастичні дитячі садки. Скажіть мені, будь ласка, а ви коли-небудь бачили такі краси? Скажіть мені, хто сказав «да». Де ти бачив таке? Ну-ка, скажи. Ну, один, бачите?